інвестиції, наука, законодавство, водна політика і питна вода, а також глобальні зміни екосистем у світі. На такі теми запрошує екофорум «Вода та енергія 2018», який розпочався у четвер. Це вже четвертий міжнародний екологічний форум у Львові. Цьогоріч на нього зібрались 800 відвідувачів. Говорять про екореформи, технологічні інновації охорони навколишнього середовища, а також раціональне поводження з твердими побутовими відходами і перетворення їх на енергію. Основна мета нашого форуму – це популяризація мудрого поводження з ресурсами. Учасники форуму, якраз і люди, які приймають рішення, керівники компаній, керівники бізнесів, керівники муніципалітетів, мають можливість контактувати безпосередньо з людьми, які напрацьовують законодавство, нормативні акти. На форум приїхали експерти з Польщі, Норвегії, Німеччини і Франції, а також із українських міст. Організатори намагаються перетворити подію на довготривалий майданчик комунікації. Тож на форумі – нардепи й міністри, представники водних компаній, муніципалітети, фонди та банки. Кілька років тому назад, власне, на майданчику форуму ми підписали угоду з Європейським банком про біогазовий проект. Зараз успішно його реалізовуємо. Минулого року на майданчику форуму ми підписали меморандум про співпрацю з Польським екологічним фондом. І наразі вони нам надають максимальну допомогу місту Львову у комплексній розбудові очисних споруд. Цей рік не став винятком співпраці з міжнародними установами. Львів підписав меморандум із кліматичною організацією 350.org. До 2050 року місто зобов'язується повністю перейти на відновлювані джерела енергії. Це максимальна підтримка електротранспорту. Це максимальні інвестиції в очисні споруди, в новітні технології, які дадуть можливість не використовувати нафту, не використовувати газ, а це енергія сонця, енергія вітру. До меморандуму про зелену енергетику раніше долучилися Житомир, Кам'янець-Подільський та Чортків. Втім, Львів свого роду став рекордсменом. Львів – це перше місто-мільйонник, перше місто – настільки потужний історичний культурний центр України, який доєднується до підписання даної угоди. У Львові в рамках меморандуму розроблять також енергетичний план міста та стратегію підготовки до глобальних змін клімату. Софія Трощук, Андрій Пеленьо, Західнет, новини.